Ми жили в таку перекручену еру, яку ні за що не збагнути Гомеру. Коли для книжок не потрібно паперу, для мудрості літ. Нам падалось жорстко і твердо вставалось. Ми жили у світі, в якому здавалось, ще трохи наляжем, ще крапля зосталась, і змінимо світ. Та булькали краплі з презирливим дзвоном, а келих терпіння був наче бездонним, і важіль тріщав під пригвинченим троном, а трон ані трісь. А блазень на троні сміявся над нами, і слуги себе почували панами. Колись ми таки їм потрощимо брами, та де ж те колись? І хтось відступився, така значить карма. Хтось красти навчився, що ж битись задарма. Частина зітхнувши полізла у ярма, що воля волам. Найбільш принципові заплющили очі і вуха заткнули, бо чути не хочуть ворожої мови, котру поторочі нав'язують нам. Стою як дурний, божевільний та вільний, і жмакаю чобіт в руках семимильний, чи взую й покину цей берег дебільний, стрибнувши на той. Чи все-таки дурним залишусь і далі, щоб вірити марно у силу моралі, аж поки збагнеш правду гострої сталі і скажеш: ой-ой.